Це Олександр Сухан з Мукачева. У 19 років впав з висоти і в результаті опинився у інвалідному візку. За останні майже 40 років про проблеми людей з інвалідністю знає на власному досвіді. Попри це показує приклад іншим. Веде активну громадську діяльність, займається спортом і навіть Говерлу покорив на візку. Рік я готувався до сходження на гору Говерлу. Тобто тут була не тільки фізична, тут була і психологічна робота. І, звичайно, робота із тими людьми, які мені в цьому допомагали, тому що багато не вірили, тому що казали, що це нереально. Вони були там, вони бачили. Я бачив це тільки по відео, яке я знімав, мені показували, що мене чекає. З допомогою команди моєї я все-таки досягнув своєї мети. Доказали, що людина з обмеженими можливостями, без, як кажуть, обмежень, все-таки вона може досягнути, якщо ставить перед собою якісь цілі. Інвалідність – це не вирок. «Я можу і ти можеш» – такий девіз регіонального центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір», що вже 19 років функціонує в Ужгороді і охоплює 5 тисяч осіб з інвалідністю, проте потребуючих допомогу набагато більше. Ми багато через що пройшли. Я теж маю 39 років інвалідності, від грипу, до речі, маю. Параліч був у мене повний. І слава Богу, живу і працюю. І тому наша задача, як центру нашого реабілітації, залучення людей з інвалідністю до суспільно-корисної праці. Тобто ти захворів, ти покращив своє здоров'я, не лежиш, не ниєш, не плачеш, не падаєш в стрес, в депресію. Йдеш, піднімаєшся, я можу і ти можеш, показуємо приклад. Повірити в свої сили, повірити в те, що все можливо, що ми можемо, якщо хочемо. Щоб людина з обмеженими можливостями почала день гарно, їй треба певний комплекс вправ, щоб вона не перевантажила, щоб вона не втомилася, а мала наснагу. Ну, таким чином ми працюємо. 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Звісно, не свято, а покликаний привернути увагу до проблем людей з інвалідністю, захисту їх прав, гідності і благополуччя. А також до проблем, з якими стикаються сім'ї, де є такі люди. Дуже велика проблема – це доступність, це неймовірно. І транспортна особливо, так? Транспорт – це все дуже складна ситуація, щоб людина доїхала навіть по будь-яке місце свого будинку. Ми намагаємося, ми під'їжджаємо в райони, збираємо людей, але нема можливості навіть до самого будинку до людини доїхати. На жаль, у нас суспільство жахається людей з інвалідністю. І чомусь всі багато таких випадків є, тому ми про ці відео хочемо знімати, щоб люди говорили, що саме їм не подобається. Особисто я зрозуміла, що коли зустрічаю людину з інвалідністю, їй не потрібно брати на руки. Їй не потрібно розказувати, яка вона нещасна. Ні, вона така сама людина. Удосконалення послуг з догляду за здоров'ям в соціальних закладах. Транскордонний проєкт у 2 регіонах України і Словаччини – Закарпатті та Кошицькому краї. Вже як рік реалізується за європейські кошти. Мета – покращити здоров'я клієнтів закладів соціальних послуг. Термін реалізації з 1.11.19 по 31.10.21 рік. Тобто у нас ще рік впереді, у нас великі плани. Крім Центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір», ще один партнер проєкту – Управління міжнародного співробітництва та інновацій Ужгородської міськради, завдяки якому вдалося покращити матеріально-технічну базу установ, причетних до надання реабілітаційних послуг в Ужгороді. В рамках цього проєкту отримують певне технічне обладнання в залежності від специфіки діяльності того чи іншого центру. Сучасна така потреба допомоги людям з інклюзією, тобто розвиток і підтримка, вони вкрай важливі. Різноманітні тренінги, семінари, консультації, заняття, зустрічі. Як виїзні, так і онлайн, адже під час карантину це актуально. А також обмін досвідом, інформаційні матеріали, флаєри, плакати, мотиваційні відеоролики тощо. Різні форми проведення заходів практикують, аби вплинути на відношення людей з інвалідністю до самих себе, покращення їх фізичного здоров'я та психологічної стійкості. Провели психологічні тренінги в 3 районах Закарпаття. Це був Свалявський, Мукачівський, Ужгородський. Всього ми хочемо залучити в рамках проекту людей з інвалідністю, наших клієнтів з усього Закарпаття, тобто з кожного району Закарпатської області. На жаль, через карантин були трошки обмежені в тих планах, які ми хотіли робити, але сподіваємося, що ще зможемо втілити далі це в життя.
Одне із завдань проєкту – змінити стереотипи щодо людей з інвалідністю, довести, що можуть бути корисні суспільству. Завдяки проєкту у Закарпатті роботу у різних напрямках вдалося активізувати та вдосконалити. Ще рік попереду, тому у планах ще багато корисного.